Та які котики? У нас тут маск Пітер. От як, біленький, біленький. Хто він? Біленький такий. Ну от якби я от ніхуя б не поняв, якщо б я послухав ці новості. Приємного перегляду! Україні варто здати свої території, а всьому світові відновити нормальні відносини з Росією, щоб запобігти Третю світову війну. Здоровий глузд чи черговий піар Ілона Маска. Купили контейнери по 70 тисяч, нічого не зробили і продали вже за 450 тисяч гривень. Махінації. Все як ми любимо. Легальний виїзд чоловіків з України за невеличкий донат. Сьогодні ці та деякі інші новини вам розповість 7B-медіа. Приємного перегляду. Що зазвичай відбувається, коли людина, яка нічого не тямить, ну скажімо у зварюванні, береться самостійно зварювати метал у себе вдома? Ну, варіантів тут багато. І жартів купу можна пригадати. Але в основі нічого хорошого з цього не вийде. Але це звичайні, побутові речі. Якщо ж ми говоримо про такі надскладні речі, як відносини між країнами, війни та конфлікти, то якими наслідками може обернутися некомпетентність тут? Маск вже неодноразово робить подібні заяви з приводу нашої країни. Навіщо він це робить? Ну, відповідь знає тільки він. Багато людей почали сприймати Ілона негативно і цілком оправдано. Але на мою особисту думку, Маск веде себе як мале дитя, що хоче постійно привертати до себе увагу. Шановний пане Маск, ми знаємо, що ти допомагав Україні старлінками і деякі з нас катаються на твоїх автомобілях. Але не треба лізти не в своє діло. Полтавська обласна рада закупила житлові модулі для військових. Чудова новина! Молодці! А тепер до наступної новини. Хоча зачекайте. В Державне бюро розслідувань надійшла заява, що посадовці 116-ї окремої бригади ТРО разом із керівництвом області Полтава розкрадали кошти на закупівлі модулів. Якщо коротко, то справа в тому, що контейнери були куплені за ціною від 350 до 500 тисяч гривень. Новенькі та стильні, хотілося б вірити. Насправді ж при перевірці модулі виявились не зовсім новенькі, а вживані. А ремонт зроблений в деяких випадках кустарним способом, як от буржуйка для обігріву приміщення. Завищення ціни відбувалось, за припущенням, через фірму-прокладку «Інтерпром Трейд», яка, по суті, жодних робіт не виконувала, але збільшила ціну контейнерів нібито через покращення його характеристик. Голова Полтавської обласної ради відреагував на це повідомлення та радить краще придивитися до того, хто подав цю заяву в ДБР, а саме на громадську організацію «Європейський культурний центр». Розслідування триває. 5 вересня до поліції надійшло повідомлення про акт вандалізму над пам'ятником, посвяченого розстріляним єврейським дітям під час Другої світової війни. Ситуація абсолютно аморальна. І, на жаль, такі випадки не поодинокі. Однодумців, схожих на злочинця, в даному кейсі вистачає. Але нас більше бентежить не сам факт злочину, а вік виконавця. А саме 15 років. У телеграм-каналі хлопець поширював свої дії та разом з іншими планували провокаційні акції. За деякі з них передбачалась грошова виплата з боку росіян. Наразі, пане та панове, ми спостерігаємо абсолютне нерозуміння реальності, цілу купу психологічних проблем та банальну невихованість. Ми вже не вперше стикаємось з проблемою виховання дітей, яка призводить до жахливих наслідків. Останнім часом у новинах ми бачимо низку випадків самогубств, саме серед молодого покоління. У Верховній Раді зареєстрували законопроект, згідно з яким чоловіки можуть виїхати з країни, відкривши рахунок з мінімальним внеском 13 тисяч гривень та поповнюючи його кожного місяця під час перебування за кордоном на 1306 гривень. Це все можливо за наявності одного з перелічених документів. Вони зараз у вас на екрані. Коротше кажучи, якщо ви не зовсім чисті перед законами України чи ТЦК, у вас нічого не вийде. Виїзд за кордон має відбуватися чітко та по ділу, як то кажуть. На цьому ми закінчуємо наш щотижневий випуск новин. Дякуємо тим, хто додивився відео до кінця. Підписуйтесь на наші соцмережі, посилання ви знайдете в описі до цього відео. Побачимося з вами наступного тижня. З вами були 7B-медіа. До зустрічі. Описання в посиланнях, блядь, Настя.